працювали по-новому. Пенсійні фонди Львівщини змінили правила роботи. Більшу частину територіальних філій у Львівській області приєднали до головного управління. Також таким чином планують і скоротити час оформлення пенсійних документів. Відтак мешканці зможуть звертатися до об'єднаних територіальних громад. Тож, де і як тепер нараховують пенсії, дізнавалися мої колеги. Квітині пенсії вистачає на проживання, адже жінка отримує 4 тисячі гривень. Та от з'ясувати, для чого потрібна реорганізація пенсійних фондів, вона не може й досі. Переконана, людям поважного віку від таких нововведень покращення жодного не буде. Навпаки, виникне зайва плутанина. Я не розумію, як це можна зробити, тому що я знаю, що це треба збирати, якісь справки середні, ти несеш і вони це обраховують. А з чим ти йдеш? Де ти це все береш? Хто тебе направляє? Не всі знають. Я коли оформляла пенсію, я нічого не знала, мені просто розповідали. У пенсійному фонді запевняють протилежне. Працюють для людей та створюють їм зручніші умови. Додають, жителям сіл не доведеться їхати до районних центрів за місцем проживання, аби оформити пенсію, як це було раніше. Тепер для цього достатньо звернутися до окремих територіальних громад, тобто у найближчу точку до села. А от нарахування виплат так і не змінилися. Та головний задум управління пенсійного фонду – контролювати районні управління, щоб покращити їхню роботу. Фактично, як були відділи обслуговування, відділи призначення пенсій, так вони залишилися там, де вони були. Ніяких незручностей для пенсіонерів не буде. Наоборот, ми намагаємося наблизити наші послуги ближче до людей. У нас на сьогоднішній день в області діє 32 відділи обслуговування громадян. Та от на думку містян, реформи реформами, проте в першу чергу потрібно думати, як забезпечити старше покоління гідними виплатами. Реорганізація пенсійного фонду не дає покращення для пенсіонерів. При стажі 43 з лишнім років мені додали 200 гривень чи 210. Завдяки реорганізації держава зможе значно зекономити на сплаті за комунальні послуги, оскільки орендовану площу для малих структур зменшать. Також цьогоріч пенсіонерам Львівщини обіцяють видати оновлені посвідчення, які одночасно виконуватимуть функцію платіжної картки та матимуть електронні цифрові підписи. Наталя Галецька, Григорій Сюськін, Юрій Кість. Правда тут.